Казахстан заборонив експорт до Росії 106 видів високотехнологічних товарів, які можуть бути використані у війні. Про це оголосив віце-міністр торгівлі та інтеграції Кайрат Торабаєв, повідомляє казахське телеграфне агентство. Міністр уточнив, що імпорт з Росії до Казахстану здійснюється, але експорт з Казахстану обмежений. Ми експортуємо всі товари. Крім тих, що відносяться до війни, на них накладено обмеження. Це 106 найменувань товарів, їхній експорт ми повністю заборонили, сказав Торебаєв. Серед таких товарів дрони, електрочіпи, а також електроніка, яка може використовуватися під час війни. Зазначені 106 найменувань товарів не виробляються в Казахстані, а раніше реекспортувалися через Казахстан, пояснив Торебаєв. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео Все буде, Україна!